Припинок. Буденного. Наступний припинок. Стакановське. Припинок. Стакановське. Наступний припинок. Довгобродське. Припинок. Довгобродське. Концевий припиночний пункт. Калі ласка, покиньте транспортний сродок.
Припинок. Стадіон «Трактор». Наступний припинок. Партизанський проспект. Припинок. Партизанський проспект. Наступний припинок. Площа Ваніїва. Наступний припинок. Площа Ваніїва. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, своевременно оплачивайте проезд. На линии прослушайте контролер. Припинок. Площа Ваніїва. Наступний припинок. Олега Кашалови. Припинок. Олега Кашалови. Наступний припинок. Мотовелозавод.
Припинок. Мотовелозавод. Наступний припинок. Кінотеатр «Ракета». Припинок. Кінотеатр «Ракета». Наступний припинок. Фабрика «Коммунарка». Припинок. Фабрика «Коммунарка». Наступний припинок. Мінськенерго. Припинок. Мінськенерго. Наступний припинок. Белмедпрепарати. Припинок. Белмедпрепарати. Наступний припинок. Аранське.
Аранское. Наступний припинок Могилевское. Припинок Могилевское. Наступний припинок мікрорайон Чкаловський. Припинок мікрорайон Чкаловський. Наступний припинок Пригожає.
Наступний припинок – гостиниця «Сподорожник». Припинок – гостиниця «Сподорожник». Наступний припинок – Короткевичі.
Припинок. Короткевичи. Наступний припинок. Вирская. Наступный припынок. Вирская. Осторожно, двери зачиняются. Короткевич Дмитрий Андреевич у Великую Айчинную войну с смертью эвакуации Минска устроился у подпольную борьбу. Кировоз порыве подпольных подвижных групп и новостных судебных поддержки. Припинок. Вирская. Наступний припинок. Казинца.
Припинок. Рижське. Наступний припинок. Лейтенанте Кіжабатове. Наступний припинок. Лейтенанте Кіжабатове. Осторожно, двери зачиняются. Побажання пасажирів. Каб позбегнуть адміністраційне правопорушення, своєчасово оплачуйте проїзд. Припинок. Лейтенанте Кіжабатове. Наступний припинок. Больниця хуткої допомоги. Больниця хуткої допомоги. Наступний припинок. Станція метро Немаршанський сад.
Припинок. Станція метро Немаршанський сад. Наступний припинок Асеналієве. Наступний припинок Асеналієве. Осторожно, двери зачиняються. Припинок Асеналієве. Наступний припинок Універсам. Універсам. Наступний припинок диспетчерська станція Сярова.